На світі весна, а над селом навісла чорна хмара. Діти не бігають, не грають, сидять на дорогах. Ноги тонесенькі, складені калачиком, і великий живот між ними. Голова велика і похилена лицом до землі. А лиця майже й нема. Самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом. Безкінечно одна пісня, стогін. І ні від кого не вимагаючи. Ні від мами, ні від тата. А так, у простір, в світ. Одне – їсти, їсти, їсти. Дорогі мої, це далеко не найжахливіші спогади таких очевидців, як пан Микола, очевидців Голодомору. Вони із самої першої книги меморіалу, яка вийшла 91-го року. Одночасно з отриманням Україною незалежності. І після 60 років табу, накладеного радянською владою на цю трагічну тему, свідчення з усієї України зібрало і впорядкувало подружжя українських публіцистів Лідії Коваленко та Володимира Маняка. І правда пробила собі дорогу до людей. Подивіться, як змінилася Україна за останні 2-3-4 роки. Згідно сьогоднішніх соціологічних досліджень, вже 80% українців вважають Голодомор геноцидом. І саме така оцінка переважає по всій Україні без винятку. І на Сході, і на Заході. А для тих, хто й досі не визначився, ще раз пошлюся на всесвітньо відомого юриста Рафала Лемкіна. Це він винайшов і обґрунтував де-факто і де-юре термін геноцид. І ще в 53-му році Лемкін довів, що українців було піддано саме геноциду. По-перше, відбулося масове знищення українського селянства. Селянство, яке зберігало українську культуру, українську мову і українські традиції. По-друге, мало місце нищення української інтелігенції, як мозку і розуму нації. І буквально цього тижня в Москві Лемкіна офіційно проголосили екстремістом. Його статтю, про яку я щойно говорив, зараз в Росії включено до списку заборонених. Правда, очі коле. А як інакше це можна прокоментувати? Лемкін мав абсолютну рацію. І в голові у Сталіна скрестилися соціальні і національні мотиви ненависті. Соціальної до українського селянства та національної до українства сільського, яке тоді становило переважну більшість населення УРСР. І як писав великий шестидесятник Євген Сверстюк, цілу окрему націю під гаслами інтернаціоналізму вибрали під демонтаж. Силами спецзагонів, регулярних військ та міліції Україна була перетворена в величезний концтабір, в якому випробовувалася зброя масового знищення. Знищення українців голодом. В наші часи це б назвали етнічними чистками. Українським селянам було заборонено виїздити з місць постійного проживання в ті регіони СРСР, де голоду не було, чи він мав менші масштаби. Війська затримали сотні тисяч селян, 90% з яких примусово повернули назад в свої голодні села помирати.
і шляхи до порятунку навмисно перекривалися. Багато країн та низка міжнародних організацій офіційно визнали Голодомор геноцидом. І Міністерство закордонних справ України, уряд і я, як президент, будуть продовжувати роботу про розширення географії визнання. Росія ж не лише не визнала, але й чинила і досі чинить відповідний тиск на іноземні держави. Дехто з нас довго не мог втямити, чому ж сучасна Росія із таким заповзяттям захищає давні злочини Кремля. Нібито ж скоєні іншим режимом. Для чого беруть на душу інший, чужий гріх? І зараз відповідь стала абсолютно очевидною, коли Україна 21 місяць відбиває російську агресію. Давайте поміркуємо, лише за останні 100 з невеличким років Російська імперія двічі розпадалася або зменшувалася в кордонах. Вона існувала під 5 назвами, і над нею майоріли як мінімум 7 різних прапорів. Її піддані співають вже 7-й гімн, 4 різних політичних режиму правили нею з 2 столиць, одну з яких встигли тричі перейменувати. Але незмінними залишалися ненависть до України і нестримне бажання знищити нас, українців, як окремий народ. В чому, а саме в цьому і білі, і червоні, і навіть червоно-корічневі завжди демонстрували і демонструють вражаючу єдність. І в такій історичній закономірності Голодомор – це ніщо інше, як прояв багатовікової гібридної війни, яку Росія веде проти України. Чи то забирають хліб з нашої землі, чи то ту ж землю поливають градами, мета одна і зрозуміла. І однаково боляче від того, що в 33-му році в Старобільську на Луганщині вимер від голоду весь дитячий будинок, і від того, як минулої зими загинули діти від обстрілу Маріуполю російськими бойовиками. Дорога українська громада, сьогодні ми традиційно запалюємо свічки в пам'ять жертв Голодомору геноциду. Ми молимося за багатомільйонний небесний легіон українського люду. І світлі душі невинно убієнних українців тут, незримо поруч з нами. Історія не знає умовного способу, але я твердо впевнений, Голодомору не сталося б, якби ми не втратили державності на початку 20-х років минулого століття. І московські большевики не перемогли б в Україні, якби прибічники незалежності били б гуртом ворога, а не різали і відстрілювали один одного на втіху Москві. І ми повинні пам'ятати наше минуле і робити з нього, з нашого минулого, висновки. Але, як казав великий мислитель Ортега і Гассет, нації народжуються і живуть, доки мають програму на завтра. Тому ми маємо остаточно позбутися комплексу народу, жертви, і пишатися тим, що в такій сильній конкуренції ми відстояли своє місце на політичній карті Європи та світу. І мрію наших ворогів покладена на папір ще в Валуєвському циркулярі. Не було, нет і бути не може. Наша відповідь така – була, є і буде незалежна Україна. Слава Україні! І саме сьогодні ми можемо сказати собі і всьому світові. Ми не забудемо злочинів Голодомору. Ми не забудемо цього геноциду. І ми не забудемо його винуватців. Ми не зрадимо ідеалів Революції Гідності. І зробимо все для національного, політичного
і економічного відродження України, для її входження в європейську сім'ю вільних народів. І запорукою нашої перемоги може бути, як сказав пан Микола, лише непохитна єдність українського народу. І ці слова є не книжний пафос, а об'єктивна потреба. Це є той імператив, без якого не вижити. Відродження України триває. І це нестримний процес животворення, очищення нашого життя, будівництва оновленої країни і виходу на авансцену нових людей, патріотів та героїв, які подвигами своїми зупинили наступ імперії. Слава нашим новим героям! Слава Україні!